Бахчисарайський ханський палац – символ кримсько-татарської державності, а саме Кримського ханства, яке проіснувало майже 3 століття. Саме тут писалися закони, відбувалися зустрічі з іноземними послами, тут домовлялися про війну або мир. Етнос кримських татар формувався протягом тисячоліть на території півострова. А отже, на рівні з караїмами і кримчаками вони є автохтонами, розповідає історик Гульнара Абдулаєва. Государственность – это Крымское ханство. Официальная дата, можно говорить о том, что это 1441 либо 43 год. Так более объективная дата. Да, основателем Крымского ханства, основателем державы крымских татар был Хаджи Герай, первый крымский хан. И именно от этого первого крымского хана, собственно говоря, и пошли все основные государственные, так сказать, реформы и устои государства крымских татар. Государство это было действительно мощное. Оно не являлось чьим-либо вассалом, как опять-таки часто говорят, что оно было вассалом Османской империи. Нет. Напротив, вассалом Крымского ханства являлись еще Черкесия и Московия, которые, собственно говоря, и ежегодно платили дань. Європейська держава тих часів припинила своє існування навесні 1783 року, коли Крим було вперше анексовано Російською імперією. Постійна зміна ханів призвела спочатку до послаблення держави, потім до її розпаду та анексії. У ті часи почалася нова трагічна глава в історії кримських татар – вимушена депортація інтелігенції до Османської імперії, занепад матеріальної і духовної культури та банкрутство. Однак кримсько-татарська нація не зникла. Не зникла вона і тоді, коли було знищено Російську імперію. В 17 году состоялся первый курултай крымско-татарского народа, когда вот уже все распалась Российская империя. У крымских татар возникла на тот момент возможность самоопределиться. Да? В этом, кстати, помогла украинская держава и первый президент Украины Михаил Грушевский, собственно говоря, который поддержал Номана Челебиджи-хана. И вот, собственно говоря, на тот момент на курултае была провозглашена Крымско-татарская демократическая республика и, собственно говоря, была еще и конституция. К сожалению, республика просуществовала недолго, так как переворот, устроенный большевиками, опять привел к негативным последствиям. Лідерів Кримсько-татарської народної республіки вбили. З часом Кримський півострів було приєднано до Радянського Союзу. Далі Перша та Друга світові війни, звинувачення у колабораціонізмі, депортація з Криму до Середньої Азії та Сибіру. І вже звідти протягом півстоліття кримсько-татарський народ боровся за право повернутися на батьківщину, розповідає виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Російське населення Криму, яке агресивно сприймало кримських татар, яке категорично виступало проти повернення кримських татар, довгий період притирання, спроб пошуку компромісів, боротьби за ресурси, за доступ до ресурсів. Ну, тобто те, що ми бачили по 2014 рік. Це от, власне, період. І саме останнє, це, звісно, з 2014 року, період окупації Криму Росією. Сьогодні Крим окупувала Російська Федерація. Однак питання щодо національної автономії зараз є актуальним, вважають експерти. Історик Сергій Громенко додає, має відбутися всеукраїнське обговорення за участю влади, Меджлісу кримсько-татарського народу та громадськості. Иногда складывается ощущение, что кроме крымских татар никому это не нужно. Ну, почему это нужно крымским татарам, понятно. Почему украинское государство никак не может решиться поговорить об этом? Это вопрос. У крымских татар, крымских караимов и крымчаков никакого другого отдельного государства нет. И в общем-то, было бы логично, чтобы крымская автономия была в первую очередь для них, а уже потом для всех остальных народов, которые живут в Крыму. Странно, что за 24 года мы не пришли к пониманию такой простой истины. Ну, результат налицо. Захист прав кримсько-татарського народу, національна автономія і статус корінного народу стане вагомим аргументом у боротьбі з російським впливом на півострові. А можливо, допоможе у поверненні Криму до складу України. Впевнені національні лідери народу і деякі експерти. Проте, чи станеться це найближчим часом, залежить від політичної волі народних депутатів та українського президента. Сабіна Рубан, Мілана Тимчук, Сергій Нестерчук, Сімферополь, Київ.